22 грудня 2019 року, у неділю 27 після П'ятидесятниці, день свята зачаття Пресвятої Богородиці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Анно-Зачатіївському храмі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженство співслужили намісник Києво-Печерської обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української Православної Церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієпископ Бучанський Пантелеймон, єпископ Білогородський Сильвестр, гості у священному сані та духовенство монастиря. За богослужінням також молився єпископ Єдиницький і Бричанський Никодим, Православна Церква Молдови. Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до паствы зі словом проповіді. Поэтому, чтобы не было у нас большего ответа, Бог не дает нам то, что мы не можем вместить в себя. А если станем способны вместить, Бог нам все даст. Поэтому Господь сказал с терпением, спасайте души ваши. Терпение делает человека духовно сильным, делает его цельным. И способны вмещать в себе Божью силу, Божье дарование. Під час богослужіння була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність Православної Церкви. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив деяконську хіротонію Миколая Кашубовича, студента другого курсу магістратури Київської духовної академії. Після відпусту предстоятель привітав вірян зі святом та благословив усіх. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.